Росіяни пропонують свій план, да, от, свою категоризацію полонених. Вони кажуть, що давайте за 4 категоріями, ну, в принципі, розумні, ми погодилися на це. І 18 липня надали відповідні списки. Вони не надали досі і не надають, і не розглядають офіційно нащо. І ми кожного місяця в один той самий день подаємо ці списки. От під час засідання було наступне, що вони там звинувачують нас в взриві обміну. Хайді Грав вже не витримала, це повноважний спецпредставник ОБСЄ, голови ОБСЄ по Україні. Вона показує 4 листа, фізично показує в камеру, каже, а це що? Вибачайте. І там почалося, давайте перерву візьмемо, нам треба консультації, бла-бла-бла. Ну, ми розуміємо, що вони роблять. Вони торгують заручниками, вони поводяться як держава, яка торгує заручниками. Після завершення пандемії 300 громадян України, засуджених до окупації частини Донбасу, які нині перебувають у в'язницях, ОРДЛО можуть повернутися на контрольовану територію. Про це домовились українська омбудсвумен Людмила Денісова і представниця окупаційної влади. В ексклюзивному коментарі від 4-му каналу Денісова пояснила детальніше процес повернення українців. Ми переговорили відносно інших справ, які кримінальні ще залишились на території Донецької області, яка зараз окупована, та частини 125 справ про 133 громадяни України. Обговорили питання щодо повернення і передачі на засуджених вже до окупації 300 людей. Переговорили, отримали позитивне рішення, але можливість їх передачі тільки після завершення пандемії. І обговорили інше питання, що безумовно стосується обміну. Водночас Людмила Денісова не відповіла на питання щодо повернення українських полонених. Сказала, що це компетенція тристоронньої контактної групи. Нагадаю, голова української делегації Леонід Кравчук заявив, Росія зриває домовленості. Кремль і її посіпаки на окупованих територіях Донеччини і Луганщини не надають навіть переліку утримуваних осіб. Хоча раніше Кравчук повідомляв про плани провести обмін до 15 грудня. Після цього мають реалізувати звільнення у форматі «всіх на всіх». Для цього на окуповану територію повинні приїхати представники Червоного Хреста для підтвердження списків бранців ОРДЛО. Ігор Романенко, екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Я вас також вітаю. Чи взагалі реальні є шанси, що обмін відбудеться? Попередні роки ми принаймні якось знали якісь інсайди про те, що якісь перемовини відбуваються. Сьогодні ж усі офіційні позиції, загалом інсайдів немає, офіційні позиції говорять про те, що Росія категорично відмовляється взагалі робити обмін зараз, зриває його і так далі. Тобто до кінця року є якісь шанси, що він відбудеться, обмін утриманими? Ми чули, якщо не чули, то можна прочитати того ж Арестовича повідомлення відносно того, що все ж шанси такі залишаються. І ми будемо мати на це надію, хоча загальна ситуація, позиція російської сторони відрізняється від того, яким вона була останній час, під час обміну, наприклад, ну і взагалі на кінець цього року. Вона полягає у тому, що Путін, мабуть, скоріше всього, не хоче проводити не тільки обмін, а і зустріч по підсумкам виконання, наприклад, Паризьких угод, зустріч в нормандському форматі і взагалі як би просувати це. Можливо, це буде пов'язано цю справу по Донбасу, по нашому українському, по проведенні відповідних перемовин. Є така версія, підходи аналітики про це говорять, що Путін взагалі хоче чи зупинити, чи поставити на паузу переговори не тільки тристоронні групи, а в цілому нормандського формату. І в зв'язку зі зміною влади, скоріше всього, в грудні буде підтвердження остаточне юридично в Сполучених Штатах Америки, вийти на вирішення цього питання з залученням американців. Чому? Тому що вони вважають, Путін зрозуміло в першу чергу, що може скластися така ситуація, як було при Обамі, коли на початку каденції Обами Путін десь 4 рази намагався зустрічатися, був нерукопожатий, і от така ситуація.
І тоді він придумав операцію на Близькому Сході, в Сирії. І тільки завдяки от такому маневру, таким подіям, введенню військ і все таке інше, добився того, що американці були вимушені вести переговори, в тому числі і, ну, і в першу чергу з цих подій з Російською Федерацією. Тому не виключається такий підхід. Українська сторона за останній час до закінчення року буде намагатися все ж зрушити з місця, вийти на якісь результати, хоча б такі, що проаналізувати, зустрітися, проаналізувати підсумки роботи по Парижу, заходи які, виконати, не виконати, чому і так далі. Хоча стратегічно, можливо, Росія на це не піде. Но шанси невеличкі, але залишаються. Говорили з Денисом Казанським, який бере участь у перемовинах тристоронньої контактної групи на цих відеоконференціях. І він говорив, що бойовики, їхні представники, російський представник, вони разом Україні, вони відмовляються йти на обмін полоненими, відкривати КПВВ. Тиснучи в тому, щоб Україна прийняла ось ту дорожню карту, начебто так звану, яку вони пропонували. Чи це ви бачите їхню стратегію саме такою? І на що вони тоді розраховують, якщо зрозуміло, що на цю дорожню карту Україна не піде? Тобто яка нині, на вашу думку, стратегія в Росії, в бойовиків, до чого вони хочуть дотиснути Україну і наскільки довго будуть триматися за цю позицію, не йти на обмін полоненими і не відкривати КПВВ? Ну, якщо продовжувати думку відносно от стратегії Путіна відносно Донбасу, відмови від тристоронньої роботи з боку Росії і зустрічі в нормандському формату, то логічно з їх точки зору зірвати, по-перше, роботу в тристоронній групі і дискредитувати позицію України по роботі саме там. А для цього вони будуть шантажувати. Це прийом відомий, він не новий. Вони його часто густо використовують росіяни. І зараз, значить, не виконувати це, устроїти звинувачення української сторони і таким чином підвести думку світову відносно того, що непроможна не тільки Україна, а також Німеччина і Франція, і ці питання зможуть вирішити тільки такі країни рівня як США і Росія. Таким чином вийти на цю зустріч і там без участі цих країн, які ми перерахували, намагатися це здійснити. Тому, якщо дотримуватися такої логіки росіян, то буде зрозуміло, чому вони так себе поводять, не роблять обміни, не роблять аналіз того, що зроблено, як буде зроблено домовленості парижські, ну і так далі. Тристороння контактна група у своєму телеграм-каналі